мені мили, щоб пироги зліпила, а я не поспішила, бо не мала сил. Він мене коромисном по спині так бам-бам, потім ще й дубиною посратися бам-бам. Це фольк-гурт «Рожаниця» зробив український ремейк відомої пісні на вітчизняний лад. Композиція на перший погляд весела, але порушує сумну проблематику нашого суспільства, про яку швидше промовчать, ніж розкажуть навіть фахівцям – насильство у сім'ї. Руся, одягаємося, йдемо за подарунком. А це вже центр соціально-психологічної допомоги у Чернівцях і Тетяна, у котрої троє дітей. Останні два місяці вони тут знайшли свій прихисток. Тікали вони від кривдників двічі, спершу від чоловіка, вдруге від рідного батька. Свого чоловіка я терпіла агресії майже 4 роки, поки я не зібрала дітей. Речі самі необхідні, уїхали, не знаю, куди поїхали, говорить. Але я просто йшла від того всього, бо вже просто терпець, говорить, виривався. Вже не можна було то терпіти. І діти росли, бачили це все, і не раз плакали. Тому неохоче було вже це продовжувати все. Тато пив, міг і на дітей руки підняти, міг і накричати. Не було з ним комфортно просто. У мене просто чоловік на мене руки піднімав. І мені з цим не дуже добре так, некомфортно просто живеться. 110 випадків щодня в Україні. На Буковині так само це приблизно 7-8 викликів. Це теж дуже багато. Правопорушення насильства у сім'ї, воно носить здебільшого латентний, прихований характер. І не кожна жертва насильства у сім'ї, вона може відкрито звернутися, заявити, доказати, відстояти свою точку зору. Наприклад, якщо у нас на сьогоднішній день складено 2800, біля 3000 протоколів про адміністративні правопорушення, передбачено 173 зі значком 2 адміністративного кодексу, то, скажімо так, кожен десятий правопорушник у нас вже сьогодні проявляється як жінка. І якщо такий факт виявлять, то це вже кримінальний злочин, який передбачає кілька видів покарання, а новий закон України про запобігання і протидії домашньому насильству має впровадити комплексні заходи, які зменшать кількість таких випадків, або ж навпаки. Українці, які довгий час терпіли знущання, зможуть про це відкрито заговорити і отримати відповідний захист. Це реформа стереотипів, вважає Ельвіра Мручковська. Цей новий закон, який прийнятий зараз в Україні, це перший крок до того, щоб вся правозахисна система подивилася на цю проблему з іншої точки зору. Тому що ті форми насильства, які ми раніше вважали, як за випадок, приватну якусь таке життя, вони сьогодні дуже чітко розтрактовані, і терміни є визначені в цьому законі. І тепер ми знаємо, що таке економічне насильство. Ми розуміємо, що таке психічне насильство, психологічне. Тому в цьому випадку такі форми прояви, як ігнорування, наприклад, да? Обмеження свободи вибору використання власних коштів, або навпаки, обмеження користування коштами. Це є одні із проявів, які якраз і сьогодні беруться до уваги вже в нормах закону. Ну і саме головне – це те, що проблема не розглядається як адміністративне порушення, яке вважається як, скажімо, таке, на яке можна закрити очі, або інколи навіть підняти частину губи, посміявшись над чиєюсь проблемою. А сьогодні це є кримінальний злочин. Сексуальне насильство, яке взагалі не піднімається назовні. Це тільки є статистичні дані телефонних дзвінків на гарячі лінії, про яке рідко хто говорить. Що мається на увазі? Так само пояснюємо. Воно говориться зґвалтування в шлюбі. Коли, наприклад, чоловік хоче кохатися, дружина каже, що їй болить голова. Якщо він її бере силою, от ви маєте зґвалтування. Зґвалтування в шлюбі, на жаль, більшість чоловіків вважають, що це є нормою. Можливе і вчинення стосовно чоловіка. Коли жінку голова болить, вибачте, 3 тижні або місяць, це вже вона вчиняє насильство над нею.
Постраждалими можуть бути не лише люди, котрі перебувають в офіційному шлюбі, а й у цивільному. А ще у новому законі значно розширюється коло людей, насильство між якими вважається домашнім. І допомога таким постраждалим має здійснюватися у спеціалізованих закладах, притулках, призначених виключно для тих, що зазнали будь-якої форми насильства. На Буковині хоч і є центр соціально-психологічної допомоги, проте він не придатний для повноцінного утримання жертв насильства, бо розрахований на різні категорії, розповідає його директор Анатолій Хомік. Адреса відома усім і навіть кривдникам. У нас був випадок, що він от приїхав з району, і він цілими днями він сидів під закладом. Мало того, йшов ще в шкільний процес, до дітей вмішувався. І ми змушені були приймати якісь рішення, ховати її. І ми її заховали в іншій області, в іншому закладі. 3 місяці вона там перебула. Він у нас ще місяць був тут присутній кожен день. Подивився, що в кінці він втратив, тому що він переслідував клієнтів, випитував, куди її забрали, переслідував працівників, випитував, куди забрали. Телефонував на телефонні дзвінки при різними предлогами: брат, родич, податкова, прокуратура, ким він лише не представлявся. От він шукав, куди вона далі. Єдине, що він знав, що таксі її відвезло в напрямку в тому. Все. Більше він нічого не знав. І вона повернулася через 3 місяці, влаштувалася тут на роботу з дітьми, зняли кімнату. Вони зараз на даний час вони живуть у місті, і все в них чудово. В департаменті соцзахисту переконують, чекають остаточно підписаного президентом тексту закону, і тоді розроблять обласну програму запобігання домашньому насильству. Можливо, знайдуть місце і для окремого притулку. Там в проєкті передбачалося створення окремого притулку для жертв, для людей, які потерпіли від насильства в сім'ї. Будемо шукати приміщення, створювати, без цього не обійтися, тому що кількість звернень явно передбачає, що потреба для того, щоб певний час утримувати постраждалих там в тому притулку, так, щоб їм перебути, пройти якусь адаптацію. Чекаємо кінцевого тексту і вступу в дію цього закону, який прийнятий, для того, щоб створити вже обласну програму, підкріпити її грошима, щоб обласна рада прийняла її своїм рішенням на сесії, виділені були кошти і далі вже будемо розвиватися. Нацполіція отримає право контролювати поведінку кривдника, щоб не допустити повторного насильства. За заявою постраждалого чи за результатом оцінки ризиків правоохоронець може робити терміновий заборонний припис. Він виноситься строком до 10 діб. У законі також є термін «обмежувальний припис». Заборона кривдникам наближатися на визначену відстань до постраждалого від 1 до 6 місяців. Це рішення виносить суд, поки поліція діє так. Цим питанням займаються переважно дільничні офіцери поліції, відповідно патрульна поліція, група реагування патрульної поліції, також ювенальна превенція, служба по неповнолітнім. З приводу викликів в день може бути 10, може бути 20. Тільки вже прибуття на місце події визначає, наскільки воно є правдиве, наскільки воно є доцільно вносити в категорію насильства сім'ї. Тому що тільки після складання після проходження певної процедури, складання певних процесуальних документів, тільки під час розгляду справи в суді за наслідками цього розгляду можна тільки тоді визначати, чи це є насильство в сім'ї, чи це тільки певні ознаки, які є не доведені до кінця, тому що насильство в сім'ї це є все ж таки правопорушення вмисне. На сьогоднішній день територія області через суд пройшов один злочин, який застосований із насильством сім'ї. Це у нас є випадок в області, де, скажімо так, правопорушник, злочинець довів іншу людину до самогубства. А ще направлення на проходження програм для кривдників. Нині вони також діють. На Буковині цьогоріч на корекцію відправили більше 70 чоловіків і 6 жінок. Одна із форм реагування на домашнє насильство, тобто направлення кривдника на відповідну терапію, на відповідну роботу для зміни поведінки є. Інша справа, наскільки вона розвинута. От дивіться, у нас, наприклад, в Чернівецькій області, як і власне в усій Україні, були підготовлені фахівці, тобто тренери для роботи із кривдниками. Але, на жаль, фінансування для роботи цих фахівців немає, тому що це місцеві кошти.
А якщо говорити про тенденції децентралізації, створення нових об'єднаних територіальних громад, можете собі уявити, як відреагує голова об'єднаної територіальної громади, коли я запитаю, чи ви заклали кошти, наприклад, для того, щоб працювати з кривдниками? Тому ми говоримо про те, що найголовніші зміни повинні бути відбутися в нашому розумінні. По Україні дуже мала кількість осіб, які проводять ці корекційні програми. В Чернівецькій області ми єдині почали це пробувати, напрацювали, деякі вже результати маємо, і воно потребує розширення. Не можна сказати, що людина не міняється зовсім. Не можна сказати, що ми можемо людину змінити кардинально. Корекційна програма, вона розрахована на різні періоди, є різні корекційні програми. Є корекційні програми, які розраховані на 12 тижнів. Ми використовуємо ці програми, короткі програми. Є програми корекційні, які розраховані на півроку, на 9 місяців і до року. Зрозуміло, що кривдник, який там посварився з дружиною, там психологічне насильство відбувалося, не буде він ходити півроку на корекційну програму, якщо за це йому нічого не буде. Також створюється єдиний державний реєстр випадків домашнього насильства та за ознакою статі, а особливу увагу спрямують на захист дітей. Постраждалою вважатиметься не лише дитина, стосовно якої вчинили насильство, а й та, котра була свідком. До нас дітки, які вилучаються з сімей внаслідок насилля, вони поодинокі. А це говорить про те, що коли реагують на ситуацію, яка склалася в сім'ї, то однозначно знаходять родичів, близьких, де тимчасово перебуває дитина до з'ясування або врегулювання ситуації. У нас цього року було два таких випадки за 17 рік, коли діток вилучили, негайно вилучили з сім'ї, де було скоєно насилля по відношенню до однієї дитини, як з'ясувалось пізніше, не тільки до однієї. І доставлена дівчина, яка часто скоювала втечі з дому, саме через те, що над нею скоїла насилля її власна мати. Я спала, а вона мене покликала, щоб я допомогла їй зробити. Я не хотіла, тобто прийшла до 10-ї години, вона поклала мені до плеча ножик. Яка людина любить свою дитину, вона не зробить так, бо знає, що причинить дуже сильну боль. Я ще не готова пробачити це таке. Для дитини мама або тато є продовженням її, особливо, коли вони ще дуже маленькі. І коли больно мамі, то дитина не тільки диференціює мамі больно, мені больно. Не тільки мамі погано, мені погано. Не тільки мамі або татові страшно в цій ситуації, і доросла людина транслює беззахисність і неможливість справи. Тобто і я не захищена, і мені страшно. Тобто це разом переживається з дитиною. І це не відокремлюється від прямого, да? Від прямого насильства. Тому що якщо дитина постійно наблюдає, а завжди, якщо є тирани або є такі садистичні прояви в сім'ї, да, де агресія йде не фізична, а вербальна, то це ще йде проговорювання, це ще є загрози, це ще є приниження. І дитина це все переймає на себе. Неважливо, це тато чи мама. Якщо, наприклад, мама принижує, обіцінює тата, да, то для дитини це так само важливо, тому що, наприклад, якщо це хлопчик, то він буде вважати себе, я ж такий же, да? А якщо тато б'є маму і каже, що всі жінки однакові, то їй нічого не лишається або стати в позицію жертви, або стати в позицію «ми всі однакові, тому я буду вести розгульний спосіб життя». На домашнє насильство цьогоріч поскаржилося четверо дітей. Дуже прикро від того, що мами цих дітей, вони не звертаються, вони не хочуть виносити виносити це з родини, вони дуже, дуже важко це переживають, але коли ми навіть іноді, коли ми приходимо, говоримо про те, що ось у нас є такий факт, вони кажуть, ні, це не може бути, це не наші родини. Здебільшого ми отримуємо інформацію або з відділу справ сім'ї та молоді, або з правоохоронних органів. І здебільшого це є страждають жінки.
За весь час, ну, за цей рік, у нас є близько 40 звернень, повідомлення про насильство в сім'ї і тільки одне повідомлення, що постраждав чоловік. Чоловіки взагалі самі не, особисто не звертаються до, особливо, ну, до нас. Тому що є якесь от бачення, що буде осад, який я буду чоловік, якщо я до своєї дружини викличу поліцію, що я є за чоловік. Розумієте, ми це виховуємо довгий час у своїх чоловіках. І тому от ми маємо зараз таке. А є багато про це знається? Що звертаються, скажімо, неофіційно? До мене не можу сказати, що звертаються чоловіки, які потерпають від насильства в сім'ї. Це от чоловіки, які направляються на корекційну програму, вони приходять і зазначають, що от до мене було вчинено таке-то, таке-то. От, я кажу, ну, чому ви не викликали поліцію? А як я викличу поліцію до своєї дружини? Ельвіра Мручковська каже, нині мають об'єднатися усі суб'єкти, що надають допомогу постраждалим, від місцевої влади, поліції, різних служб і до судів. Мають бути фахівці і мають бути мультидисциплінарний підхід. По-перше, давайте почнемо з того, як багато жінок в поліції, які могли би, наприклад, да, надавати первинну допомогу у випадку скоєння насильства проти жінки. Ну, можете собі уявити, наприклад, да? От щойно жінка була побита, і тут же вона повинна спілкуватися з чоловіком. Які емоції, які внутрішні переживання в ній грають? Чи вона бачить в інших чоловіках захисника? Ні, вона теж кожному із них буде бачити так само кривдника. І це говорить про те, що завжди жертва повинна мати вибір, з ким вона хоче спілкуватися, з чоловіком чи з жінкою. Це перше. Друге, те, що стосується підготовки. Я хочу сказати, що старт, звичайно, є. В нас є окремі фахівці, які пройшли підготовку, але їхня чисельність дуже мізерна. Анатолій Хомік сподівається, що наступний крок – введення практики, коли з родини мають вилучати кривдника. Ми, дружина, переміщуємо державну установу. За той час кривдник виносить все, що є вдома. Продає все, що він може, тому що він має вільний доступ. До цього його ж ніхто. Його комфортні умови ніхто не міняв. Ну ніхто. Єдине, що змінилося, що так, що нема кому нагодувати, прання білизни нема кому здійснити там, і надати сексуальні послуги. Це так з досвіду чоловіків, як вони говорять. Оце, що змінилося. А так вони ж залишаються спати в тім самим будинку, вони спілкуються з тими самими друзями, з родичами, на них це ніяк не впливає. А Тетяна тим часом намагається владнати своє життя і, окрім законів, надіється на себе. Тільки на себе надіятися треба, бо крім мене ніхто їм не дасть те, що не мала я.